наш ефір триває. Говоримо про реформу освіти зблизька. До студії завітав Олександр Співаковський, перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань науки та освіти, народний депутат України. Вітаю вас. Да, доброго дня. Пане Олександре, ви вперше на Прикарпатті. Відбувся круглий стіл, обговорили проблеми гірських шкіл. Які питання піднімалися, зокрема, які враження? Ну, по-перше, ми не тільки обговорили питання, ми відчули ті питання, які існують, бо дійсно, коли ти йдеш стежкою школяра, підіймаєшся для того, щоб попасти в школу, омріяну, так, гірську школу, ти розумієш, що відчувають діти. Але вчора нам там повезло, і було сонечко, а коли діточки йдуть, коли злива, коли є снігопад і так далі, це ж стосується і вчителів, ти розумієш цю специфіку. І тоді виникає там два питання, да? Та може краще зробити, щоб був окремий інтернат і так далі, туди б діти там знаходилися, так, а школу б закрити цю, ну навіщо там ходити? Але ти розумієш, що Івано-Франківщина – це перлина взагалі України. І ти розумієш, що якщо ти закриєш школу, то ти поламаєш еколандшафт, який відбудувався тут, бо ти даєш потужний меседж мешканцям цього краю, що якщо школа закрита, майбутнього тут нема. Тому ми повинні зберегти гірські школи, якщо ми хочемо мати перлину в нашій осяйній Україні. Тому ті зауваження. Після цього ми спілкувались із освітянами, з вчителями, директорами, підключались з ПТУ, з коледжів, зі шкіл. Ми обговорювали питання і шкіл-інтернатів, обговорювали питання підвозу, обговорювали питання інфраструктури, тобто шляхів і так далі. І все, що ми можемо врахувати, і все, що Верховна Рада може зробити відносно формування в відповідному законодавстві, ми це зробили. Це і стосується п'яти, якщо школа малокомплектна, то це і п'ять діточок, і це можна формувати клас, але якщо навіть менше, то можна формувати класи, комплекти і так далі. Тут у нас абсолютно спільна позиція з профільним міністерством освіти і науки України. Ми розуміємо одне. України без гірської школи бути не може. Це є наше майбутнє. Більш того, ми ще побачили, що ви можете, ну це унікальна річ, як ви зберігаєте традиції, які там існують по 200 років. Це традиції вашого ремесла, нашого українського ремесла, але воно має таке художнє забарвлення, що ну, ти відчуваєш, що дійсно от майбутнє України є. Ще мені дуже подобалось, коли запитали тих діточок в школі, яка от 800 метрів, 800 над рівнем моря. І я їм задав, це ж при вас було, я задав їм питання, ви хочете тут залишатись? Вони сказали, так, обов'язково, ми хочемо тут залишатись. Все, це означає, що школа повинна існувати. І скільки б це не коштувало державі, 15, 20 тисяч, 25 тисяч на дитинку, ми повинні ці школи зберігати. Це позиція. Я думаю, що Міністерство фінансів України абсолютно чітко може вирішити питання. А якщо ні, то ми запрошуємо міністра фінансів України приїхати сюди, пройтись цими стежками, подивитись, відчути, зрозуміти, що головне, те, що є Україна, її майбутнє, ми повинні зберігати. В цьому наша відповідальність. Не філософія економії, а філософія розвитку. От те, що ми повинні покласти якраз в основу розбудови нашої держави. І комітет зараз вже закінчує роботу. Це була велика робота між першим і другим читанням базового закону про освіту 3491-Д. 21 червня відбудеться засідання вже комітету. Буде дуже складне, там буде більш близько 200 людей, які приїдуть зі всіх теренів України. І ми спробуємо проголосувати вже за цей закон в другому читанні і винести це і політичним силам, і винести це на 11 липня під купол Верховної Ради для того, щоб його прийняти. Я так вважаю, що ми повинні все зробити, щоб 1 вересня наші діти пішли в школу, в навчальні заклади, в новому законодавчому полі. Це наша відповідальність. Інакше нас чекає, що і далі Міністерство фінансів буде, скажімо так, формувати освітню політику і освітню філософію розвитку. Тому освітяни повинні домовитись, як то кажуть, договоритися, зрозуміти, що навіть якщо є якісь окремі претензії до цього закону,
Нічого, це не так страшно, ми можемо вирівняти цю ситуацію, але 8 місяців обговорення, от великої роботи, експертної роботи, все це якраз закладає фундамент для того, щоб цей закон прийняти. Дуже приємно, що ви вийшли з власних кабінетів, приїхали, побачили на власні очі, до речі, на запрошення вашого колеги, народного депутата Юрія Солов'я. Приємно, що реформи треба робити не в кабінетах, а дивитися, як воно є на практиці. І це, я вважаю, добра практика. Ну, по-перше, я хочу подякувати голову вашої обласної державної адміністрації. І хочу подякувати народного депутата Юрія Ігоревича Солов'я, який все зробив організаційно для того, щоб все це відбулось. Також хочу подякувати своїх колег народних депутатів, пана Добенка, пана Матвієнка, які сьогодні приїхали, прийняли участь в засіданні нашого комітету. Це є дуже важливим, бо народний депутат же він народний. Це означає, що він повинен бути серед народу. Щодо себе скажу, ну, ви знаєте, я і не полюбляю оці кабінети на печерських пагорбах. Чому? Я сам пройшов шлях там від простого вчителя математики до там проректора. Я вам дав візитівку цю проректора Херсонського державного університету. Був довгий час завідувачем кафедри інформатики, програмної інженерії і економічної кібернетики. Зробив дуже багато проєктів по темпу Стасісу. Тобто я, як кажуть, з землі. І так, як я став народним депутатом, люди делегували мені це право. Користь я буде? І виконую. Буде, да, от, власне, поїздки? Ну, абсолютна користь. Ви знаєте, я отримав аргументацію у дискусіях з тими, хто проти. Все. Будь ласка, ти хочеш говорити, будь ласка, приїжджай сюди, пройдись, поспілкуйся, і після цього ти зрозумієш, в яку сторону ми повинні йти. Цей закон, цю, власне, реформу називають тихим законом. Чому? Чому так? Ну, освітяни не до кінця не розуміють вона нюанси. Вона не тиха. Ні. Це так здається. Просто ми так організували роботу, що так ми залишили декілька контроверсійних питань. Це, от дивіться, питання статті 7. Стаття про мови. Мова навчання, мова використання, мова вивчення. Так, да, дискусійна. Але я хочу сказати, спільно з Міністерством освіти ми знайшли формулу відповідну, яка, знаєте, от як такий баланс між тим, що українська мова – це безперечна державна мова і мова використання, і мова формування власної життєвої професійної кар'єри. А з іншого боку, ми повинні врахувати, що є нацменшини, які мають і свою мову, і свою культуру, і свої традиції, і ми повинні це зберігати. Бо Україна якраз відрізняється від багатьох країн тим, що вона вміє зберігати культуру, мову і так далі нацменшин. І от якщо ми цей баланс знаходимо, це означає, що через консенсус ми вирішимо питання. Так, є різні, ну, абсолютно різні точки зору. Але ми повинні зрозуміти філософію для нацменшин, що ми, коли впроваджуємо українську мову, і коли дитина буде знати українську мову, літературу, культуру і так далі, це означає, що ми рушимо ізоляцію цієї нацменшини і даємо можливість після цього дитині робити власну кар'єру на теренах України. Але якщо вона замкнулася, вона знає тільки свою мову і навчалась тільки своїй мові, культурі і так далі, це означає, що перспективи і майбутнього в Україні у цій дитинки нема. Тому ми повинні забезпечити їй право. Оце. Тому державна мова, як то кажуть, понад усе, але в балансі між мовою, культурою, традиціями національної меншини. І мені здається, що той текст, який ми зараз підготували разом з Міністерством освіти, за що я дякую роботі Міністерства освіти і науки України, я думаю, що ми його і проголосуємо. І так воно і піде. І це якраз буде урок толерантності. Того, що українці можуть знаходити спільну мову. Навіть коли ми такі чутливі питання обговорюємо. Наступне питання також дуже чутливе – це структура професійно-технічної освіти, бо я розумію, ви знаєте, які є атаки на технікуми, на коледжі. Я вважаю, що це дуже потужна окрема ланка, яка, як то кажуть, забезпечує сержантський склад, да, економіки України. Ну, не всі повинні і можуть мати вищу освіту. Розумієте, інфляція, яка прийшла в вищій освіті, вона якраз показує, що ми повинні забезпечити баланс між
ПТУ між технікумами, коледжами і університетами. Якщо це буде баланс, то і економіка України буде мати великі можливості. Якщо, ну, наприклад, 90% закінчують тільки університети, то откуди ж ми візьмемо слюсарів, будівельників і так далі? Тобто ми це вже відчуваємо, до речі, да, брак, да, цих кадрів. Тому якраз за рахунок отакої політики ми повинні це зрозуміти. Тому ми, ви знаєте, 5240 ми прийняли для того, щоб забезпечити і подальше існування в рамках закону про вищу освіту технікумом, коледжем. А зараз, я думаю, що ми, коли приймемо цей закон, то це буде означати, що технікум і коледж – це буде початкова ланка вищої освіти, вони зберігають свою структуру, будуть мати можливість входити в структуру університетів з одного боку, з іншого боку, через профілізацію школи вони можуть брати дітей і давати їм загальну середню освіту і давати їм фактично вже там першу професію. Тобто ми ці питання якраз відпрацювали, в п'ятницю у нас була розмова з міністром освіти і науки України Лілією Михайлівною Гриневич. Я думаю, ми знайшли там спільну мову вже кінцеве. Я думаю, що там доопрацювання невеличке буде, але, думаю, до 21 червня зробимо. Наступне чутливе питання – це питання заробітної плати. Ще раз ми з міністром домовились, що ми закладаємо норму того, що базова заробітна плата вчителя – це три прожиткових мінімуми. І це означає, що якщо зараз базова заробітна плата 3200, то це сразу буде 5000 гривень. І ми розуміємо, що прожитковий мінімум весь час буде рости, тому що це пов'язане з інфляцією, це означає 5 тисяч база. Тобто вже на 60% заробітна плата буде підвищена. До речі, це потребує від державного бюджету на наступний рік додатково 60 мільярдів гривень. І потягне таку суму? Потягнемо. Але хтось хоче там 3 мінімальні. Ну, тоді потрібно буде 140 мільярдів. Розумієте, краще зробити те, що ми виконаємо, ніж сказати про щасливе майбутнє, яке колись буде для вчителів. А оскільки базова буде 5 тисяч, то далі йдуть доплати за стаж, за зошити, за класне керівництво і так далі. Хтось буде мати 22 години, бо базове навантаження 18 годин ми залишаємо. І це буде означати, що, ну, заробітна плата вчителя буде 8, 9, 10. А якщо це людина вже більше 20 років пропрацювала, то і 12, і 13 тисяч гривень. Тобто ми підіймаємо освітянську галузь, розуміючи, що це такий же фронт, як і фронт, який ми маємо сьогодні біля окупованого, тимчасово окупованого Криму, біля Луганська, Донецька і так далі. Бо формуючи націю, освічену націю, ми забезпечуємо її сталий розвиток. Бо що таке освіта для мене? Це імунна система, інтелектуальна імунна система, яка не дозволяє мене зомбувати. Бо гібридна сьогодні війна, вона в першу чергу не тільки йде через зброю, вона йде через мізки людей. І якщо я, наприклад, зроблю відповідний образ у дитини, що Україна – це погано, у українців є проблеми і так далі, і так далі. Це означає, що це не українець буде, це людина буде від іншого сторони. Тому ми повинні забезпечити і освіченість, і духовність, і патріотизм. От якщо ми це забезпечимо, і закон це забезпечить, буде нормально. Є ще контроверсійне питання щодо мистецької освіти, але я думаю, що ми все-таки приймемо формулу Міністерства культури України. Учора, до речі, була розмова ще раз з міністром культури Євгенієм Ніщуком, нашим голосом Майдану. Я думаю, нашим земляком. Да, так. От, після цього ще є контроверсійне питання, яке, ну, ми на 90, скажімо, відсотків це вирішили, це питання позашкільної освіти. Ми вписали все-таки в норму, що це невід'ємна складова освітнього простору. Щодо не знайшли тут спільної мови щодо рівня освіти, тому що ми вважаємо, що рівень освіти все-таки повинен бути між іншими рівнями. Але я думаю, в будь-якому випадку ми захистимо позашкільну освіту. Вона повинна, і ми це записуємо, буде фінансуватись і за рахунок держсубвенцій, і за рахунок місцевого бюджету, ну і за рахунок батьків. Тобто це буде таке гібридне фінансування, і далі вже через відповідні бюджети і бюджетні кодекси, я думаю, що позашкілля повинна підтримуватись. Більш того, я скажу, що без от ті традиції, які сьогодні має Україна щодо позашкільної освіти,
їх нема практично в світі. І якщо ми це втратимо, ми дуже багато втратимо і в освіченості, і в духовності, і в патріотизмі. Тому позашкільна освіта повинна бути рівноправним партнером дошкільної, початкової, базової освіти, середньої освіти і загальної середньої освіти. Тобто і ці питання, я думаю, ми також врахуємо. Тобто практично по всім питанням ми знайшли відповідні формули, домовленості. Я думаю, що 21 червня ми проголосуємо. Пане Олександре, ви говорите гарні речі щодо збільшення заробітної плати, але освітяни нарікають, що не можна їх класти в рівні умови ті, до прикладу, що навчають дітей у містах і тих, що у гірській місцевості. Ні, так там вже буде... Ні. Якщо ми запускаємо цей закон, то ті 25%, які згідно закону гірські залишаються. Тобто автоматично, що навіть людина закінчила педагогічну спеціальність, прийшла в гірську школу і на рівнині це заробітна плата 5 тисяч, то тут автоматично буде 25%. Це скільки? 1250. Тобто буде 6250. Ну, а далі все стартує відносно цього. Які результати круглого столу, який відбувся вчора? То ви знаєте, дуже важливо, ми послухали всіх абсолютно. І вчителів, і директорів, і так далі. Я думаю, що там на 90% ми можемо врахувати ці пропозиції, і в проєкті рішення комітету це буде враховано. А вже на наступному засіданні комітету ми розглянемо там, де буде вже кворум комітету, тобто народні депутати, які представляють наш комітет профільний, і ми там проголосуємо. Це означає, що це рішення буде вже, як то кажуть, обов'язковим. Далі воно йде в Кабмін, йде в інші комітети, і це буде враховуватись при прийнятті відповідно законів. Найбільша проблема – це є інфраструктура, це є дороги. Ви мали змогу переконатися, що доїхали, а решта йшли пішки. Так. Будуть передбачені кошти. І от були ж народні депутати і пан Довбенко, і пан Соловей, і пан Матвієнко. І якраз зараз закінчиться робота над законом, який буде враховувати преференції для гірської місцевості. І якраз ці позиції також там будуть враховані. Більш того, ми повинні підтримати школи-інтернати, тобто інтернатні заклади, тому що ми враховуємо специфіку, що є діти, для яких підвіз до навіть зупинок шкільних, там по 8-9 кілометрів. Зрозуміло, що для таких дітей там тимчасово вони будуть використовувати ці школи-інтернати для того, щоб на суботу, неділю повертатись і бути в родині. Тому їх ми повинні також зберегти. І що мені дуже, ви знаєте, сподобалось от і в розмовах, і в тим, що ми бачили, що практично нема, як то кажуть, неповних родин. Сімей. От я вам скажу, це дуже з гарної точки зору відрізняє Івано-Франківщину від, скажімо, інших регіонів України, де і по 30%, по 60%, і по 40% неповних сімей. Для дитини це, я вам скажу, така травма дуже велика, духовна, душевна і так далі. І тому ми повинні якраз брати приклад з Івано-Франківська щодо відношення, щодо традицій, які існують в родинах. Окрім Прикарпаття, де ще побували з такими візитами? Ну, були і на Одещині, і Дніпропетровщина, і Харківщина, і Львівщина. Тобто у нас, як мінімум, було там 5-6 виїзних засідань. А на Луганщині були в Северодонецьку, тобто Старобільську були, тобто у нас в Луганській області, в Донецькій, тобто у нас були ці засідання. Ну, я так точно не пам'ятаю, 7-8 виїзних засідань у нас було. Це практика для комітету, щоб ми виїжджали, слухали людей, і не тільки, як ви сказали, з київських пагорбів бачили, що там відбувається, а відчували це на місці, бачили, як Своїм колегам будете рекомендувати таку практику? Абсолютно. Я дуже жалію, що не всі наші колеги змогли прийняти участь в засіданні комітету. Ну, що ж так поробиш, у кожного там свої, як то кажуть, справи. Хтось там вирішує проблеми свого округу і так далі. У нас практично всі члени комітету, вони мажоритарники. Я, до речі, також. От я сьогодні зараз все закінчу і після цього зразу виїжджаю на Херсон. От в 6 годин, мабуть, зранку приїду, і зразу о 11 годині вже рада ректорів Херсонського регіону. Я повинен там бути.
хочеться ще чітко почути. Ви тут ви говорите про формулу. Поясніть, будь ласка, глядачам, що це за формула, що там буде враховано? Що ні, це... Все мова впирається в кошти. Да, мова впирається в кошти, і те, що ми сьогодні обговорювали, є там стандартна формула, за рахунок якої фінансується. Оце з держсубвенції, це між бюджетами місцевими, обласним, там, місцевим бюджетом і так далі. І ці формули якраз повинні враховувати ситуацію, яка тут існує. І сьогодні обговорювали, що повинні бути підвищені коефіцієнти якраз для гірської місцевості. Тобто це повинно бути збільшене фінансування, там, скажімо, в півтори рази. Да? Ну, щоб не розбирати формулу, я кажу так дуже просто, що гірська місцевість повинна враховувати, що, наприклад, да, з одного краю села до іншого краю села, да, наприклад, там 11 кілометрів. І для дитини є, це ж стосується медичної реформи, ну, скажімо, обійти. Да? Таке селище, ну, дуже складно. А, наприклад, в місті це по-іншому. Два доми дев'ятиетажних, да, поставлено, все фактично, якщо лікар обслуговує там 2000 людей, ну, так фактично там 2-3 дома і все. Це означає, що у нього, як то кажуть, радіус, да, його дії там 100 метрів. А радіус дії, наприклад, лікаря в гірській місцевості може бути і 15, і 20 кілометрів. От скажіть, чи може він обслуговувати 2000 людей в гірській місцевості? Ну, конче ні. Це означає, що формула – це дуже така річ, до якої потрібно дуже обережно відноситися. Бо за кожною формулою стоїть людина і її доля. Власне, чи не перекинуть ці хороші ініціативи, фінансування на плечі місцевих боремось. Бюджетів? Боремось. Бо не потягнуть. Ви нашу позицію бачите. Ми боремось, ми виконуємо свою місію. І це абсолютно нормальна боротьба. Через дискусії, через голосування, дискусія за те, щоб у нас було б майбутнє. Я вам чесно скажу. Мінфін, розумієте, вони як думають? Вони мислять тільки в термінах «є гроші, нема грошей». Але ми кажемо, проблема ж не тільки в грошах, а проблема в пріоритетах. От, наприклад, да? Мама і дитинка пішли на ринок. І дитинка каже: мамо, купи там яблучка, там ще щось. А мама каже: нема коштів. А дитина каже: так у тебе ж є там 100 гривень. Вона каже: так, послухай, мені кусочок м'яса потрібно купити, картоплю повинна, ми ж повинні їсти, капусточку. І тільки після цього я можу там купити яблука. Тобто кошти завжди є. А от які пріоритети, от за це йде боротьба. Тобто боротьба йде не за кошти, боротьба йде за пріоритети, які розставляє держава. Якщо в пріоритеті майбутнє, це означає, буде фінансуватись освіта. Якщо освіта на останньому місці, це означає, все профінансуємо, а якщо залишиться, то і кажуть, ну, коштів нема. Тому ми, як народні депутати, фактично ведемо боротьбу за пріоритети. А от вже Міністерство фінансів пробує втручатись відносно цих пріоритетів. От і все. Тому це не проблема коштів, це проблема ментальності. На цій оптимістичній ноті хочу побажати вам успіхів і сподіваюся, що дослухаються. А я вам дякую за запрошення, за можливість сказати. І ще раз, використовуючи нагоду, хочу подякувати народного депутата Юрія Солов'я, який запросив, і ми відпрацювали. І хочу подякувати всім мешканцям Івано-Франківської області. Я відчув, ви знаєте, ну, таку душевну теплоту, такі світлі обличчя і так далі. Ну, я вам чесно скажу, з енергією буду повертатись до Києва, після цього до Херсона. Спасибі. Дякую вам за розмову. Залишайтеся з Галичиною і гарного усім вечора.